Сьогодні у випуску «Не боятися, а вакцинуватися». На вихідних у Кривому Розі працював пункт масової вакцинації від ковіду. Вакциновано дополнительно 698 чоловік. Друзі, ми боремося, і результати є. Но прививки робити треба, і соблюдати карантинні норми треба. Схилили голови у пам'ять про полеглих. У Кривому Розі відбувся мітинг-реквієм за загиблими в АТО та ООС. Іменно в цей день над небом Луганська був збит самоліт з воїнами-десантниками 25-ї бригади. Ми сьогодні згадуємо і їх, і також всі ті, хто погиб за нашу країну. Довгоочікуване повернення спортивної події. На вихідних відгримів забіг Whitestone Trail. У нас сьогодні було 5 дистанцій: 2,3 кілометри, 4,6 кілометрів, 11,7, 23 і 46 кілометрів. А за віком, в принципі, учасники від 7 до 62 років у нас приймали участь. Детальніше про ці та інші новини сьогодні у випуску. Мої вітання в ефірі першого міського новини. Про найактуальніше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Найнижчий показник добової захворюваності з початку року. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на ковід інфікувались ще 420 людей. З них 32 дитини, а також двоє медпрацівників. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії складає понад 2 мільйони 220 тисяч випадків. За попередню добу до лікарень потрапили понад 400 українців, цілковито одужали понад 3 тисячі людей, а померли від недуги 13 пацієнтів. За минулу добу у Кривому Розі, за інформацією міського управління охорони здоров'я, виявили 2 нових випадки інфікування. Летальних випадків не зафіксовано, натомість одужали 211 людей. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 490 пацієнтів, трохи менше сотні отримують кисень. В інфекційці з підтвердженим діагнозом знаходиться 60 осіб, 57 людей у важкому стані і 9 в реанімації. До апаратів ШВЛ по місту підключені двоє людей. І ще 93 хворих отримують терапію в інших опорних медзакладах міста. На самоізоляції 84 людини і під амбулаторним наглядом лікарів понад 300 ковід-пацієнтів. Масова вакцинація від коронавірусу 12 та 13 червня. Всі бажаючі мешканці Кривого Рогу отримали щеплення від ковіду. Проводилося воно в амбулаторії на Дзержинці. Там у спеціально розгорнутому центрі міг щепитися кожен, хто мав при собі паспорт та ідентифікаційний код або попередньо реєструвався у додатку «Дія». Детальніше про першу масову вакцинацію у Кривому Розі – далі у сюжеті. Позаду мене черга до процедурного кабінету. Усі ці люди прийшли сюди, аби отримати свою дозу вакцини. Адже у Кривому Розі запрацював центр масової вакцинації усіх бажаючих від COVID-19. Вакцинація проходила на базі амбулаторії номер 1, центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Усі містяни у порядку живої черги мали змогу отримати щеплення від ковіду абсолютно безкоштовно. Для цього потрібно було взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код, аби дані пацієнтів одразу зареєстрували. Зараз я вношу ваші дані в систему і розрішаю вам іти на вакцинацію. Одним із бажаючих отримати вакцину від ковіду був і Володимир Іванович. Чоловіку 82 роки. Говорить, щойно почув по телевізору, що в амбулаторії буде проводитися безкоштовне щеплення вакциною CoronaVac, не гаяв часу та одразу вирушив до лікарні. Раніше пропонували AstraZeneca, побоявся, возраст 72, ну а тут CoronaVac китайська, думаю, все буде нормально. Раніше я чув про неї, ну в неї коефіцієнт не сильно високий, от як по телевізору розказують інформацію. Звісно, краще там Pfizer, или Johnson, или Moderna. Вот. Ну, чи вона дійде до мене, допустим, до таких, як я. Усі 2 дні в амбулаторії працювали 4 мобільні бригади у декількох процедурних кабінетах. Завдяки цьому процес вакцинації був швидким для відвідувачів. Спочатку пацієнту міряли температуру, рівень кисню у крові та тиск. Якщо все добре, лікар давав згоду на щеплення. Вакцинируємо ми китайською вакциною CoronaVac. Ця вакцина сертифікована Всесвітньою організацією здравоохранення з 1 грудня.
Многие страны уже потихоньку вводят тоже в свои календари. В принципе, вакцина удобная для массовой вакцинации с тем, что, во-первых, у нее условия хранения обычные, плюс 2, плюс 6, плюс 8, и она однодозная. То есть мы не подвязаны под какое-то определенное количество, можем спокойно вакцинировать. Свідоцтво про проходження щеплення містяни можуть отримати у свого сімейного лікаря вже після другої дози, яку можна отримати через 28 днів після першої. Всього за два дні роботи Центру масової вакцинації перше щеплення отримали майже 700 бажаючих. Під коронавірус у нас було задіяно 11 лікарів, в тому числі 1900 коек. 5 лікарів, 3, 5, 8, 9 і 11, 3 дні назад виведені із составу ковідних. І сьогодні я віддав розпорядження починати там планову госпіталізацію і планові операції. А на вихідних в амбулаторії номер 1 центра номер 5 на вулиці Свято-Георгіївській був розвинут пункт вакцинації всіх бажаючих. Вакциновано дополнительно 698 чоловік. Друзі, ми боремося, і результати є. Но прививки делать надо і соблюдати карантинні норми надо. Берегіть себе і своїх близьких. Усього 12 та 13 червня по всій території України у 15 областях працювало близько 50 центрів вакцинації, серед яких 13 у Дніпропетровській області та один у Кривому Розі. Владислава Рудіюк, Олег Нікітін, Арчіл Сванідзе, Борис Торохтій, Перший міський. Пам'ятаємо та шануємо. 14 червня у Довинцівському районі у військовому містечку номер 33 на центральній алеї біля пам'ятника авіаторам Криворіжця вшанували пам'ять загиблих співвітчизників, яких над Луганським небом в ніч на 14 червня 2014 року збили у літаку Іл-76. Тоді на борту загинуло 49 українських воїнів, з яких шестеро – наші земляки, десантники 25-ї повітряно-десантної бригади. Вже сьомий рік поспіль у нашому місті вшановують загиблих десантників, яких не стало в результаті збройної агресії окупантів. Пом'янути Валерія Алтуніна, Павла Коснера, Антона Самохіна, Євгена Резнікова, Іллю Гайдука, Станіслава Дубягу та їх побратимів до пам'ятника авіаторам Криворіжжя прийшли до півсотні містян. Зокрема, голова об'єднання солдатських матерів Криворіжжя, ветерани АТО, голова Довинцівської райради, депутати та чиновники. Ровно 7 лет назад был сбит самолет Ил-76, в котором было 49 наших воинов, из них 6 криворожан. Поэтому действительно символично возлагаем цветы именно возле памятников авиатора Криворожья. Мы помним тех, к сожалению, кого сегодня нет с нами. Мы благодарны всем тем, кто охраняет нашу страну, наш родной город, от тех людей, которые сегодня воюют против Украины. Надвечір 13 червня біля Народної стели пам'яті героїв на 95-му кварталі криворіжці влаштували мітинг, також присвячений загиблим членам екіпажу літака Іл-76, на якому було шестеро криворіжців. На реквієм завітали близькі полеглих, військові, священники Православної церкви України, волонтери та небайдужі містяни. Вони із сотні лампадок виклали символічний надпис «Іл-76», а священники провели панахиду. І ще один пам'ятний захід. В день 14 червня у сквері Героїв, що у Металургійному районі, згадали тих, хто не повернувся з фронтів неоголошеної війни на Донбасі. Учасники заходу пройшлись алеєю, поклали квіти до стендів із зображенням мешканців Кривого Рогу, які віддали найцінніше, що в них було – життя. Наприкінці священники Православної церкви України провели панахиду на знак пам'яті. Як все це відбувалося, розкаже Олександр Фефілатєв. Сина Наталії Андріївни Віталія не стало в серпні 2014 року. Армієць загинув під час обстрілу проросійськими незаконними збройними формуваннями з установки залпового вогню «Град» на Донеччині. Служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Тож 14 червня – день вшанування пам'яті учасників АТО, для неї завжди особлива дата. Це для всіх наших загиблих хлопців, які з 14-го по сей день там стоять, які загинули. І ми будемо їх пам'ятати. Поки ми їх будемо пам'ятати, буде пам'ятати вся Україна. Тому що вже восьмий рік війни,
І за ці ну, як роки наше государство стає забувати, стає безразличне до наших хлопців, не тільки до наших хлопців, а й до нас батьків. Вклонитися пам'яті полеглих армійців прийшли рідні та близькі, патріотична громада міста, чиновники, а також ті, хто на власні очі бачив, яка вона, неоголошена війна на сході країни. Всього до 150 чоловік. Говорять, праздник, це не праздник. Сьогодні день пам'яті тих, хто віддав свої життя, саме дорогое за нашу країну, за Україну, тих, хто віддав свої життя. У 2014 році, іменно в цей день, над небом Луганська був збит самоліт з воїнами-десантниками 25-ї бригади. Ми сьогодні згадуємо і їх, і також всі тих, хто погиб за нашу країну. А саме головне, ми повинні пам'ятати о їх сім'ях, допомагати, у них не повинно бути нужди. Родина повинна пам'ятати своїх героїв. На захід вшанування пам'яті полеглих учасників АТО та ООС прийшло також районне та керівництво міста. В бюджеті Кривого Рогу щороку закладають значні фінансові ресурси задля соціальної підтримки військових та членів їх родин. З 2014 року в нашому місті ми першими прийняли комплексну програму підтримки учасників АТО та членів їх сімей. І за цей період вже спрямовано на ці цілі більше 200 мільйонів гривень. І на цей рік ми запланували також 46 мільйонів гривень на підтримку сімей загиблих воїнів, а також на підтримку учасників АТО. Кривий Ріг завжди пам'ятав героїв усіх часів, які боронили нашу рідну державу і наше рідне місто. І так буде завжди. Після покладання квітів на Алеї Героїв рідні загиблих армійців мали змогу відправитись на центральне кладовище. Там священники провели панахиду та обійшли всі могили, де знайшли свій останній прихисток майже 80 учасників АТО та ООС. Всього в зоні бойових дій, за офіційними даними, Кривий Ріг втратив 135 воїнів. Олександр Фефілатів, Арчил Сванідзе, Перший міський. ДТП за участі поліції охорони вранці 14 червня в Металургійному районі близько полудня неподалік від квіткового годинника сталася аварія за участі автомобіля «Ланос» та поліцейської автівки. Водій «Ланосу» їхав вулицею Віталія Матусевича від цирку. В цей момент автомобіль поліції охорони їхав з увімкненими спецсигналами та проблисковими маячками на виклик і саме перетинав перехрестя. Водій «Ланосу» не встиг вчасно зорієнтуватися та вдарив автомобіль правоохоронців. При зіткненні ніхто з учасників аварії не постраждав. В результаті зім'ялися двері «Пежо» поліції охорони. У «Ланоса» пошкоджена передня частина. В подробицях аварії розбиратимуться патрульні, що прибули на виклик. Потрійна дорожньо-транспортна пригода у Саксаганському районі в день 14 червня на так званому весільному перехресті. В результаті ДТП пошкодились три автівки. Рено та Мазда рухались по вулиці Волгоградській у третій смузі в бік Марійської. Коли світлофор загорівся червоним, Рено одразу загальмував та зупинився, але в цей момент керманич на Мазді не встиг зреагувати і в'їхав в автомобіль «Шкода», який був попереду. В результаті надзвичайної події ніхто не постраждав, на відміну від автівок. Від удару у «Мазди» повністю вибите скло, пошкоджені двері, у «Рено» вивернуте колесо та пошкоджений задній бампер, а у «Шкоди» зафіксували незначні пошкодження крила. Напав із ножем. Вранці в п'ятницю о пів на п'яту невідомий чоловік з ножем напав на 29-річного мешканця Кривого Рогу. Трапилося це на зупинці Мусорського, що у Покровському районі. За попередньою інформацією, між двома містянами, які знаходилися у стані алкогольного сп'яніння, виник раптовий конфлікт. Свою правоту один з чоловіків вирішив довести за допомогою ножа. В результаті потерпілий отримав декілька поранень у плече та у потиличну частину голови. З міста події чоловіка оперативно шпиталізували до лікарні, після чого направили в операційну. Місцеві мешканці кажуть, на зупинці Мусорського, біля кіоску, в якому продаються алкогольні напої, між мешканцями району часто виникають суперечки та бійки. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини того вранішнього інциденту. Було встановлено, що напередодні у потерпілого виник конфлікт з невстановленою особою, яка
спричинили вказані тілесні ушкодження. На теперішній час даний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме це умисні тяжкі тілесні ушкодження. Наразі працівники поліції проводять слідчі дії, направлені на затримання особи зловмисника. 2,3, 4,6, 11,7, 23 та 46 кілометрів. Саме такі дистанції долали більше 300 учасників марафону «Whitestones Trail», який відбувся у Кривому Розі цієї суботи. Спортсменки та спортсмени рушили мальовничими стежками вздовж Інгульця, навколо затопленого гранітного кар'єру та Карачунівського водосховища. А бігуни на найдовших дистанціях навіть долали 200-метрову водну перешкоду. Найспритніших та найшвидших з них відзначили медалями, кубками і іншими нагородами. Як пройшов цей марафон та що чекає на криворізьких бігунів попереду, розповість Кузьма Шишкін. Восім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один! Саме так, після пострілу стартового пістолету, свій забіг розпочали наймолодші учасники цьогорічного марафону «Whitestones Trail», який відбувся цими вихідними біля затопленого гранітного кар'єру поблизу Карачунівського водосховища. Для 10-річного Матвія, який здебільшого займається воркаутом та самбо, цей забіг став переможнім. Серед семи учасників у своїй віковій категорії він посів перше місце, пробігши дистанцію трохи більше, ніж за 10 хвилин. Я так сильно не займаюся, я тільки марафони бігаю, траву, все таке. Толком не занимаюсь. Ну, я бегал 2 километра. Было очень сложно с горы спускаться и на маленькую, ну там, в принципе, больше и ничего. Но я хочу, чтобы они тоже, вот это очень прикольно, они приходят и участвуют. Такі марафони у Кривому Розі проходять з 2018-го, та цього разу трейл відбувся вже втретє. Минулого року забіг вимушено скасували через карантин. Але навіть після такої паузи поборотися за кубки та медалі змагань охочих знайшлося чимало, а саме 300 учасників. Спортсмени та спортсменки різних вікових категорій пробігли 5 дистанцій. Найбільший сюрприз очікував бігунів на дистанціях 23 та 46 кілометрів, яким довелося проходити частину маршруту вбрід. У нас сьогодні було 5 дистанцій, 2,3 кілометри, 4,6 кілометрів, 11,7, 23 і 46 кілометрів. А за віком, в принципі, учасники від 7 до 62 років нас приймали участь. Це на дистанціях 23 і 46. 46 кілометрів в марафонці навіть будуть два рази бігти цей брод. Там 200 метрів по воді. Великий вклад в проведення цьогорічного марафону зробили волонтери та організації-партнери, як Інститут розвитку міста, об'єднання відповідальних громадян та інші. Вони допомогли із підготовкою стартового майданчика, траси, розмітки, доставкою усього необхідного обладнання, а також нагородами та подарунками для переможців та призерів змагань. Тобто рік ми нічого не робили, і ми зробили ось перший старт, і люди, які були зареєстровані минулого року, перенесли сюди реєстрацію. І більш того, у нас зареєструвалось біля 300 учасників. Це насправді дуже круто. Все показує, що люди нам довіряють. Переможці отримують кубки по абсолюту, медалі за вікові категорії. Також отримують переможці призи від партнерів, це вітаміни від MomFood та ProMedical. Також отримують від Інституту розвитку міста альбоми та такі кам'яні, як грамоти. Це дуже круто насправді. Усі, хто з будь-яких причин не зміг бути присутнім на цьому марафоні, зможуть проявити себе у наступних трейлах, що мають відбутися влітку та восени цього року. Так, зокрема, забіг Blackstones Trail планують провести 8 серпня, Redstones Trail – 30 жовтня, а велосипедисти матимуть можливість позмагатися у веломарафоні «Залізна сотня» 18 вересня. Кузьма Шишкін, Віталій Кваша, Борис Торохтій, Перший міський. Дострокова перемога криворізького боксера Ігоря Шевадзуцького 12 червня на боксерському турнірі у Києві свою вже чергову 8-му за ліком дострокову перемогу здобув наш земляк-важковаговик. Опонентом по рингу йому виступив уродженець Грузії Паата Адуашвілі, який легше криворіжця на прізвисько Халк на 20 кілограмів. Ігор домінував на ринзі і вже наприкінці другого раунду двобою відправив у нокаут свого грузинського опонента. Колегія суддів присудила перемогу нашому земляку технічним нокаутом. Таким чином, Ігор Шевадзуцький досі залишається непереможним на професійному ринзі протягом останніх 8 поєдинків.
Мы с тренером готовимся и готовы выходить против любого, каждого топа. Мы готовы боксировать, мы готовы ездить, драться, поэтому меня ничем не удивил. Спасибо ему. Я хотел показать красивый бокс зрителям, сами будут оцінювати. 1-3. Із таким рахунком закінчилась остання для ФК «Кривбас» зустріч 26-го туру другої ліги групи «Б» сезону 2021. І хоча гра проходила на стадіоні «Гірник», номінально криворізька команда була на виїзді за домовленістю із черкаською командою. Гравці активно розпочали поєдинок, тож вже на 12-й хвилині кривбасівці відкрили лік забитим м'ячам. На 17-й червоно-білі збільшили свою перевагу і рахунок став вже 0-2. Із таким доробком обидві команди відправились на відпочинок. По перерві жвавий двобій на полі відновився. На 72-й хвилині гравці з Черкас змогли зменшити своє відставання на один м'яч – 1-2. Втім, остаточну крапку у цьому протистоянні поставили на 85-й хвилині. Кривбасівці зробили рахунок 1-3. Фінальний свисток арбітра зафіксував цей результат, тож команда з другого місця підвищується у класі і вже невдовзі буде виступати у першій лізі. Первое, я хочу поблагодарить болельщиков нашей команды за поддержку на протяжении всего сезона. Они нас вдохновляли на победы. Я считаю, что благодаря им, благодаря их поддержке мы добились этого результата. И, конечно, город Кривой Рог, я уже давно это говорю, заслуживает иметь очень сильную команду. Не только первой лиги и премьер-лиги. Поэтому это общая победа всего нашего города. И мы, футболисты, и тренерский штаб, и руководство очень довольны этим результатом. Вітаємо наших спортсменів так тримати. І на цьому у мене все. Я дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.